компанії. Так, людоньки, всім привіт. Я сьогодні з неанонсованим візитом до Львова прибув. За однією справою їду забирати автомобіль, який було опубліковано у мене в телеграм-каналі. І його погодилась придбати людина з Києва, який тепер треба доставити цей автомобільчик в Київ. Тому побігли забирати Passat. Він вже готовий, вчора був розмитнений. І за ніч якраз до нього на потязі я доїхав. Погодка у Львові просто шепче. Я з Харкова виїжджав, у нас снігом засипає. А основна причина, чому я турбуюсь, це те, що автомобіль на літній гумі 18-го розміру приїхав. Тому, в принципі, все добре. Вночі в потязі чув, що у Києві капав дощ. Тому все має бути добре. Забираємо автомобіль, що нам лишиться сертифікат. І можна їхати на Київ. Так, є от наш Passatик стоїть тут. Накачані. Мільчик, наче цілий, здоровий. Так, у нас посадок має пробіг 240 тисяч. Половинка рівня, але ми стоїмо трішки під нахилом назад і в сторону. Тому окей, і у нас підходить також заміна. 25 тисяч він проїхав від останньої заміни оливи. Дивимося рідину, це все контролюємо. Робимо запуск, подивимось, послухаємо, що він нам скаже. Абсолютно адекватно. Це теж рівнесенько, абсолютно тихесенько, все як має бути. Так, пакуємося, їдемо на сертифікацію. Такі дива приїхали, не приїхали. Які чудні. Ось, без дверей, без одної сторони електричечки походить. Я відправляю на сертифікат. Тут сьогодні реально якийсь армагеддон. Вітрюганище, дерева в деяких місцях валяються, повалені, їдемо. Коротше, петляємо автомобіль, покажу вже після того, як виїдемо за Львів, де трішки втихомириться погода. Коротше, в пошуках безвітряного місця довелося його знайти отак десь в лісі, аж біля траси самої, ну але не суть. Сам Passat, давайте розповім вам трішки про нього, що це за автомобільчик, і в кінці розкажу, в чому взагалі меседж даного відео мені хочеться до вас донести. Це Passat 2017 року, шостий місяць, якраз тоді, коли у них пройшов рестайл, коли їм замінили всередині мультимедійну систему панель. Вона тут тепер трішки інша виглядає, і це Passat у виконанні Highline, що ззовні, що зсередини. Він має топові фари з асистентом DLA, він має 18-го розміру диски, спортивну гуму з твердим таким кордом, що захищає від порізів в ямах. Хром-пакети, звісно, на рейлінги, на вікнах, понизу протитуманні фари. Є топ-лед фари позаду, також це якби відмінність Highline і те, що означає, що це Highline. Ну і в салоні цей автомобіль має також Highline салон. Це шкіра плюс алькантара, комбіновані такі а-ля під спорт сидіння. Реально дуже комфортні, особливо на далекій відстані, на трасі. Що попереду, що позаду, тут всім, по суті, буде комфортно в автомобілі. Автомобільчик чим ще цікавий? 150 кінських сил під капотом, шестиступінчата DSG стоїть. І у цього автомобіля ще, окрім фар, є повний набір всіх асистентів, які тільки можна. Тобто це і сліпі зони, от в зеркалах тут їх видно. Це і утримання смуги, це і перемикання ближнього-дальнього вирізання, це і виїзд з парковки задом, якби парктроніки по колу, є камера заднього вигляду, є фаркопчик навіть отут він захований. От він у нас захований, брудний такий, оп, ховаємо його туди. Тут, в принципі, більше нічого цікавого, якби в салоні є дещо цікаве. Також це мультимедійка, з якої я почав розмову. Вона тут топова, 9,2 дюйма у нас іде. Це вже Discover Pro. І, ну, по суті, Piano Black всередині, це те, що характеризує якраз таки Highline Passat.
панель приладів звичайна, але кольоровий дисплейчик має по центру. Дзеркала з автозатемненням, у нас дзеркала складаються бічні, якби, і так далі. Отакий пасатик в Україні своєму новому власнику вийшов у 18 тисяч євро, вийде, точніше, з усіма витратами, його залишилося тільки поставити на облік. Він сертифікований, він розмитнений, доставлений в Україну знову ж таки. А, підігрів керма в нього ще із цікавого є. І в чому особливість, в чому суть, меседж, який я хочу до вас донести. Це те, що дуже часто зараз почало дивувати людей, чому у автомобілів такі великі пробіги стали. Хто не знайомий з пригоном автомобілів з Німеччини, хто не знайомий з моєю діяльністю і з відео, які раніше виходили на каналі, коли ми приганяли автомобілі з Німеччини, трішки поясню. Дивіться, найпопулярніший сегмент автомобілів, які приганяються з Німеччини та Європи в цілому, це лізингові автомобілі, до яких відноситься також і цей Passat. А лізинг найпопулярніший до ковіду контракт був, це 3 роки, 60 тисяч кілометрів пробігу на рік. Тобто от воно і виходило якраз таки між 150 і 200 з'являлося дуже-дуже багато автомобілів по солодким реально цінам. Тобто такий Passat раніше можна було в такій комплектації придбати десь за там 11 з хвостиком біля 12 тисяч євро з пробігом до 200. У цього Passat, боже, такий вітер, скільки дерев було повалених по дорозі, що страшно. Такий Passat, якби з пробігом би був до 200, а цей Passat конкретно, він має пробіг 240, ну вже 241 тисяча майже. І що саме найцікавіше, з початком пандемії ковіду, чому так трапилося, що збільшилися пробіги і зменшилась суттєво кількість автомобілів у цьому проміжку між 150 і 200, тому що стало менше автомобілів, і ті автомобілі, які вже були у лізингу, контракти їх підходили до кінця, їх контракти ці просто продовжили. Тому от ці автомобілі тепер починають вже здавати назад, вже пройшло ті додаткові там 2 роки, автомобілі накатали вже 240 пробігу, якби їх починають повертати. Тепер, якщо подивитися, відсортувати на сайті, якби по фільтру, тепер видно, що автомобілів з пробігами 250 плюс і за 300 багато. Що раніше, до речі, дуже часто писали, що от в Німеччині там немає, ніхто не їздить так багато там, чи щось подібне, якби. Тепер є, тепер їх реально зустрічається дуже багато. У мене нещодавно було відео про Passat V8, де я проілюстрував, що тепер автомобілів там від 150 до 200 тисяч кілометрів пробігу всього-навсього декілька десятків, там 37-39 штук вибуває, якби, і це реально дуже мало, це ледь не в 10 разів менше, ніж було раніше. Власне, це створило додатковий попит на ці автомобілі, тому що це і так раніше був найпопулярніший сегмент, і він так і залишився з таким пробігом автомобілів найпопулярнішими, але їх кількість стала менша, всі їх хочуть, і внутрішній ринок Німеччини, і внутрішній ринок самого Євросоюзу, Чехія, Польща, якби найближчі країни, також дуже багато автомобілів купують з Німеччини. Це, звісно, і Україна, тому в такому сегменті до 200 ціни на Passat просто космічно злетіли. Тепер такий Passat можна придбати з пробігом до 200 тільки там за 13-14 вже тисяч євро, що ніяк не впишеться у 18 потім по результату в Україні, як по суті було раніше. Тому треба звикати до нових цін, треба звикати до нових пробігів. Я гадаю, що ситуація не відходиться вже назад, і вже тих цифр по вартості, навіть тих самих банальних дешевих пасатів, як у нас вважають, якби, ми вже не побачимо. До цього слід звикати, до цього слід якби нормально починати відноситися. Тим більше пішли вже якраз от 19-20 рік, це автомобілі вже будуть 3-4-річні, які, по суті, і раніше були максимально популярними в пригоні, якби. А там вже в 2019 році відбувся фейсліфт і рестайл Passat B8, там тепер і дорожчі фари позаду почали ставити, і передня оптика, і начинка, там і двигуни трішки допрацьовані, новіші пішли, якби, тому і ціни на них також вже будуть вищі. Тому якби такий пасатик, мені здається, реально дуже-дуже непогане придбання. У клієнта вийшло, забув сказати, він повністю в рідній фарбі. Пробіг, звісно ж, оригінальний, сходиться на 225, в нього ще в Німеччині було замінено ГРМ. Тут залишиться тільки оливофільтр, двигун, коробка зробити заміну і, по суті, кататися. Нічого страшного в такому пробігу я абсолютно не бачу. Міняємо розхідні матеріали.
і катаємося, насолоджуємося автомобілем, який ми отримали, чесно кажучи, суттєво дешевше, ніж решта коштує по ринку. Ну, взяли б ми Passat там з пробігом 180, зекономили б 60 тисяч кілометрів, але нам би за це довелось доплатити як мінімум декілька тисяч євро, за які вже, якщо навіть щось і зламається, по суті, можна в Україні полагодити. Така суть, такий меседж, такий автомобільчик хотів вам сьогодні коротенько показати. Я в дорозі, тому якихось супервідео не знімати не можу. Повертатися з Києва я буду також на автомобілі, але вже для Збройних сил України доставка буде. Тобто в мене комбінована така поїздка. У Львові забрав одне, доставив до Києва, з Києва забрав одне, вже доставив до Харкова і далі, мабуть, повеземо, якщо хлопці не виїдуть далі цей автомобільчик, тому про нього буде також окреме відео. Пишіть, що думаєте про ціни, про пробіги, які зараз присутні на ринку і про те, що взагалі відбувається. Якби мені здається, що основна причина в тому, що ми з вами саме через війну, хоча реально листопад-грудень 21-го року, січень-місяць 2022 року, підняття цін вже суттєво відчулось і зменшення кількості автомобілів, тобто вже не було такої можливості вибирати. І тут уже до нас буквально через декілька днів буде річниця, як прийшло широкомасштабне вторгнення росіян, через яке ми, по суті, з вами трішки випали з цього такого автомобільного ринку. Ця тема не дуже цікава для нас була через всім відомі причини. Саме тому для нас, от коли зараз люди звертаються за пригоном, починають якби шукати собі автомобілі, виходить, що подібний автомобіль, навіть якщо ви його купили 2 чи 3 роки тому, вже має пробіг там 250 тисяч кілометрів там, чи 300. Багато хто якраз через ці параметри, навіть при тому, що автомобіль нормальний, він би ще їздив і їздив, але через пробіг люди гадають, що пора його зливати. То, по суті, зараз і робити цього немає сенсу, тому що його з таким пробігом продасте практично за ті ж самі гроші, що купили його 2-3 роки тому. А й купити ви за ті самі гроші вже не зможете, вам доведеться суттєво докласти. Тому якась така підвішений стан, підвішена ситуація. Я б, мабуть, в цій ситуації радив би трішки покататись на тих автомобілях, які є у вас. Ну, або вже набагато суттєвіше докладати до того, щоб купити хоча б щось подібне. Коротше, пишіть свої думки в коментарях. Мої думки такі в голові літають, якби. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, не забудьте донатити на Збройні Сили України, завдяки яким ми з вами маємо можливість дивитись відео, знімати відео, приганяти автомобілі, їздити на них по території нашої країни. До нових зустрічей!